Возьму крыле мои рано и вселюся в последних моря, и там рука твоя удержит меня и наставит меня. Дощок на труну. Так, як ти, Іване, і ти, Уляно, страждає весь мир. За гріхи наші, паночку. За гріхи. Дощок на труну я дам. Колись не ви, так Ганна. Може, і діти одроблять. Добрі ви, паночку. Та мені б лише оце трохи, а то я й сам одроблю. Та й нема ж кому. Син був, так отож ваша мость. Ну що ж, не хотів панові коритися. Від Господа угодно, земля є панська і люди є панські. Не буду. Будеш, а не я. Ані діти не будуть панськими до віку, до страшного суду. Так оце тобі страшний суд. Чий ти єси і кому належиш? Окрім Богові, собі належу. І панщину не маєш відбувати. До віку не буду. Оконом тут. Оконома кличуть. Оконома. Хто кличе? Куди?
Бог кличе до страшного суду.